чути фідбек від влади місцевої, від громадськості, від органів місцевого самоврядування, тому що це надзвичайно чутливе питання. А ми сьогодні приїхали говорити насправді, що чудово розумієте, про підвищення тарифів на електроенергію для населення. І ми маємо шукати компромісні рішення, які задовольнять всіх. І на державному рівні, і люди з розумінням будуть відноситися до цієї проблематики. І ви, як один з регіонів, які постраждали від російської навали, внаслідок цієї модернізації енергосистеми зможете отримати додаткові можливості. Тобто мені б сьогодні хотілося все ж таки більше говорити про можливості, аніж про якісь негативи.